Насправді така екіпіровка для походу в магазин абсолютно не потрібна. Хіба що вам так буде спокійніше. Міністерство охорони здоров'я України розробило кілька правил для безпечного походу за продуктами. Вони досить прості. Запорука вашої безпеки – підготовка. Найперше – уникайте години пік, щоб не потрапити у велике скупчення людей. Адже людні місця дуже сприятливі для поширення вірусу. Краще ходити на закупи рано вранці або пізно увечері. Але перш ніж вийти на двір, переконайтеся, що ви одягли маску та взяли дезінфікуючий засіб. Дітей із собою краще не брати. Із початком пандемії COVID-19 магазини стали ледь не місцями найбільшої небезпеки. Тому всередині супермаркетів варто бути обачливими. А саме, зберігати дистанцію щонайменше 1,5-2 метри від інших покупців. Намагатися якомога рідше торкатися продуктів руками та оплачувати покупки безконтактно. І ще одне. Не спустошуйте полиці, адже іншим людям теж треба щось їсти. Після повернення додому не треба знімати з себе увесь одяг та спалювати його, а також дезінфікувати всю квартиру. Найперше просто помийте руки. Ретельно та з милом протягом 20 секунд, як вчить Всесвітня організація охорони здоров'я. Овочі та фрукти мити із милом не потрібно. Робіть це, як зазвичай, проточною водою. Усі принесені пакети утилізуйте. А якщо брали із собою торбу з тканини, її можна випрати при температурі щонайменше 60 градусів. Також дезінфікуйте місце, на якому стояли пакети з покупками. Але головне правило закупів в часи карантину – можете не ходити в магазин – не ходіть. Краще плануйте свої походи за продуктами заздалегідь і скуповуйтеся якомога рідше. Або ж замовляйте доставку продуктів додому, якщо маєте таку можливість. І у жодному разі не ходіть у магазин, якщо раптом занедужали. Попросіть друзів чи сусідів купити для вас їжу та залишити під дверима. Ну якщо ви і досі щодня швиденько забігаєте в магазин за свіжим хлібом, погляньте на наступне відео. Це комп'ютерна симуляція того, що відбувається, коли інфікована людина просто один раз чхає у супермаркеті. Здається, непоганий стимул зменшити кількість походів до крамниці. Скуповуйтеся безпечно і не хворійте.